Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. За відновлення та розвиток Хмельницького аеропорту проголосували депутати на черговій сесії обласної ради. Комплекти бюлетенів для голосування в 10 областях надрукували і відправили до Центральної виборчої комісії. У Хмельницькому реабілітаційному центрі родини Затишок відзначили День людини з синдромом Дауна. За зміни в проєкті з відновлення та розвитку Хмельницького аеропорту проголосували депутати на черговій сесії обласної ради. Таке рішення підтримали більшість присутніх обранців. Нагадаю, 14 березня на 3-му економічному форумі в Хмельницькому обласна та міська влада, а також Асоціація аеропортів України підписала меморандум щодо спільної співпраці з відновлення аеропорту. На засіданні була моя колега Анастасія Олексюк. За зміни до програми відновлення та розвитку комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» на 2018-2022 рік проголосувало 47 депутатів із 62 присутніх. Перша зміна, сама перша головна – це сьогодні розроблення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Друге – це сьогодні розроблення проєктно-кошторисної документації по розробці огорожі по периметру. Третє – це сьогодні розроблення проєктно-кошторисної документації для будівництва стоянки для автомобілів. За словами Валерія Сороки, до проєкту він вніс пункти про створення сонячної електростанції на території аеропорту. Це положення депутати не підтримали. По цьому виникло. Тому в нас стільки багато з вами завдань. Значить, допрацювавши цю тематику, я думаю, ми десь через півроку, через рік до цієї теми повернемося. І все-таки тому, що ми вивчали досвід багатьох європейських аеропортів, і сьогодні в європейських аеропортах використовуються фотовольтанічні панелі, які сьогодні дають можливість аеропортам виробляти власну електроенергію. Минулого року комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» вступило до Асоціації аеропортів України цивільної авіації, розповідає її президент Петро Липовенко. Каже, у цю організацію входять 20 аеропортів України. Для відновлення аеропорту в Хмельницькому вони надаватимуть своїх фахівців. Сприяємо розвитку аеропортів, повинні, згідно нашого уставу, сприяємо розвитку аеропортів, координації їхніх дій, продвиження прогресу научно-технічного, в плані техніки, в плані підготовки персоналу. Ми допоможемо фахівцями, які відпрацюють і покроковий план вводу в експлуатацію аеропорту. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. За словами директора комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерія Сороки, до кінця 2019 року на литовищі запустять польоти малої авіації. Малогабаритні приватні літаки злітатимуть та сідатимуть з відновленої в минулому році злітно-посадкової смуги. Звернення до президента, Кабміну, Верховної Ради та РНБО щодо захисту інституції сім'ї в Україні сьогодні не підтримали депутати на сесії обласної ради. За проголосувало 34 із 57 присутніх обранців. На розгляд сесії звернення надійшло від депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Звернення по захисту традиційних сімейних цінностей. Дане звернення вже підтримало близько 200 місцевих рад по всій Україні. Ми ініціювали це звернення, щоб воно було сигналом, що Україна за традиційні сімейні цінності. Адже ми бачимо, як зараз ситуація в Європі і в західних країнах. Розумієте, поняття гендеру люди плутають, вони думають, що це рівність між чоловіком і жінками. Але насправді це не так. Які пункти основні? Основні – це заборона пропаганди гомосексуалізму, вилучення таку гендерну ідеологію в тій суті, яка вона себе зараз несе. Депутат фракції партії «Самопоміч» Інна Ящук виступила проти цього проекту. Каже, до звернення потрібно внести інші пункти. Вони представили своє звернення. Де йшлося, я сьогодні зачитувала, заборонити статеве виховання. Ну, я перепрошую, статеве виховання є частиною морального виховання молоді. Та навіть треба поглибити його і збільшити кількість годин на статеве виховання, щоб ми не мали сьогодні прикладів, коли ми знаходимо новонароджених дітей мертвими, коли ми говоримо, що дівчата в 11-12 років народжують дітей, а самі не готові до сімейного життя.
Це перше. Друге. Сьогодні у зверненні партії «Свободи» йшлося про скасування гендерної ідентичності. Я перепрошую. Це науковий термін, який не має до сексуальної дезорієнтації жодного відношення. Нагадаю, на порядку денному сьогоднішнього пленарного засідання обласної ради було 49 питань. На початок сесії о 10-й в залі зареєструвалось 65 депутатів із 84. Комплекти бюлетенів для голосування в 10 областях надрукували і відправили до Центральної виборчої комісії. Про це розповів директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. У ньому будуть відомості про 39 кандидатів. Скільки футбольних полів зайняли б усі бюлетені та як їх захистили, розповість Орина Легащова. На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат «Україна» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів іти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованими водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня. В разі заборгованості сплати рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання споживача. Про це сьогодні повідомив директор Хмельницький газзбут Андрій Левицький. За його словами, у зв'язку з монетизацією субсидій рахунки за спожитий у лютому газ надходять без врахування субсидій. Отримані кошти населення має сплатити за спожите блакитне паливо в повному обсязі. Зараз 175 тисяч із 408 тисяч абонентів компанії отримують субсидію на руки. Монетизацію субсидій, яку запровадили з 2019 року, проводять двома моделями. Перша – субсидійні кошти перераховують на рахунки Ощадбанку, наприклад, 1000 гривень, де вони зберігаються. Далі вони розподіляються на рахунки підприємства. Така модель застосовується до тих, хто оформив субсидію вже в цього року. Наше підприємство надає в Ощадбанк реальне споживання даним абонентам газу, і він його використав, наприклад, на 800 гривень. І таким чином Ощадбанк на наш рахунок перераховує 800 гривень, ось цих 200 гривень лишається в абонента на рахунку. За словами Андрія Ловицького, заощаджені субсидії кошти можна буде отримати раз на рік, в кінці опалювального сезону. Зняти їх з рахунку неможливо. Інша модель діє для субсидіантів попередніх років. Їм видають кошти на руки. З лютого місяця всі ці субсиданти вже за лютий місяць, в березні, повинні будуть оплатити повністю в свою платіжку живими коштами. Вже немає обов'язкової оплати. Раніше була обов'язкова оплата, він платив тільки свою обов'язкову оплату. Субсидія проводилась десь там віртуально. Зараз абоненту дали кошти на руки, і він має обов'язкову оплату
приплюсувати до тих коштів, що йому дали, і оплатити повністю весь рахунок. В разі заборгованості по сплаті рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання. За словами Андрія Левицького, заборгованість субсидіантів на сьогоднішній день складає 340 мільйонів гривень. Ми хочемо донести до абонентів, щоб вони в ці кошти, які приходять від з Ощадбанку, з пенсійного фонду, це ніяка недоплата, щоб вони їх зберігали і оплачували за комунальні послуги, щоб у них не виникало певної цієї заборгованості. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Той, хто отримує субсидію у грошовому еквіваленті, може зекономити кошти в разі заощадливого споживання води, електроенергії чи газу. Про це розповідає начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, з березня грошові виплати субсидій на руки отримують ті, хто оформив її у жовтні минулого року. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичне використання, фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Про кількість нарахування субсидії за минулий місяць субсидіанти щомісяця отримуватимуть письмову інформаційну довідку. Нагадаю, на Хмельниччині субсидії отримують 140 тисяч осіб, з яких 97 тисяч – це пенсіонери та 43 тисячі – особи непенсійного віку. Меморіальні дошки Артему Мазуру та Дмитру Іваху відкрили сьогодні на фасаді Вищого професійного училища номер 11, що на вулиці Тернопільській у Хмельницькому. Хлопці – колишні студенти навчального закладу. Артем Мазур загинув під час Революції Гідності на столичному Майдані. Дмитро Івах – на сході країни під час бойових дій. На відкритті побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Артем Мазур був учасником подій Революції Гідності. Дмитро Івах служив у 95-й аеромобільній бригаді. Помер від осколочного поранення, яке отримав у бою за Донецький аеропорт. Ім'я Царства і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Брат загиблого Дмитра В'ячеслав Євах згадує, що хлопець пішов на війну на сході добровольцем. Рішення Хмельницької міської ради Артем Мазур та Дмитро Євах отримали звання почесних громадян Хмельницького посмертно. У Хмельницькому реабілітаційному центрі родини «Затишок» відзначили День людини з синдромом Дауна. Про це розповідає директор закладу Антоніна Корчинська. За її словами, реабілітаційний центр відвідує 10 людей з синдромом Дауна. Подробиці далі у сюжеті. 35-річна Таня Войтович має багато друзів та захоплень. Мріє стати співачкою. Маленькі долоньки, ніжні чи сина чи доньки, ніжніші такі, як всіх, сина чи доньки, маленькі долоньки. Хмельницький реабілітаційний центр родини «Затишок» налічує 80 вихованців. 10 з них – люди з синдромом Дауна, розповідає директор центру Антоніна Корчинська. Та додає, сьогодні Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Символом цього дня є елементи жовтого на одязі та різнокольорові шкарпетки. Це означає, що ми такі ж, як всі, ми всі рівні, але ми всі різні. Ми трошки відрізняємося від звичайних людей. Тому ми оділи різні носочки, щоб привернути увагу, коли люди зустрінуть на вулиці людину з синдромом Дауна, щоб не була така дуже велика пильність на них. Степанія Ковальчук дізналась, що в її дитини синдром Дауна, як дівчинці, виповнилось 2 місяці. Пригадує, лікарі тоді пропонували відмовитись від неї. Зараз дівчині 32 роки. Вона активна дівчинка, вона дуже любить в мене порядок, щоб в неї все було поскладено, одежа. Якщо дадуть якісь завдання робити, вона хоче його зробити до кінця. Якщо її забирають, вона починає злитися, вона хоче його доробити. Вона в мене така, як працьовита ніби. Якщо їй дали завдання, вона повинна його зробити. Діжури тут на кухні теж прибирає, допомагає, танцює, співає, теж приймає в колективі участь.
Такі діти народилися з додатковою 21-ю хромосомою. Їх вважають особливими та називають дітьми сонця. Вони дуже чутливі та вразливі, розповідає Антоніна Корчинська. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!